Улюблене тісто на вареники, яке я готую найчастіше. Саме на яйці. Дуже прості інгредієнти: борошно, тепла вода, яйце та сіль. Борошно попередньо просіюємо. У мене ось таких 3 мірних стаканчика по 150 грам кожен. Робимо ямку, в яку додаємо яєчко, 2 дрібки солі, це десь пів чайної ложки, та вливаємо увесь стакан води. Гарненько перемішуємо рідину з яєчком та будемо вимішувати наше тісто. У цій пропорції мені дуже подобається, що тісто виходить з першого разу. На відео я детально показую вам саму консистенцію тіста. Ось такий проміжний результат у нас з вами виходить. Далі залишається лише момент вимішу тіста. Ми його гарненько вимішуємо до однорідної консистенції. Ось таке гарненьке, воно має вийти та не липнути до рук. Загортаємо в харчову плівку та залишаємо на півгодинки його відпочити. Відпочивши тісто, таке ось пористе, м'ягесеньке, працювати з ним одне задоволення. Та далі будемо братися з вами ліпити наші варенички. У мене залишилося з вечері пюре картопляне. Так як мій синок обожнює вареники з картоплі, я завжди вару більшу порцію, щоб на наступний день йому зробити вареники. Маю вдома ось такий девайс для розкачування тіста. Взагалі він призначений для приготування макаронів домашніх. Для вареників також ідеально просто. Я роблю ось такого формату смужки. Ви, до речі, можете просто як по традиції розкачати, просто тонкий пласт і вирізати кружочки, або ж на шматочки розкачувати варенички. Для мене ось цей спосіб найлегший, найпростіший, тим більше, якщо є девайс, чому ним не користуватися. Далі я ось придбала в Єві такий класний помічник для вирізання вареничок, тому якщо хочете собі такий, в Єві він є. Та далі заліплюємо варенички. Я люблю, коли начинки так багатенько. Смачно. Виліплюємо усі. Тут виходить доволі велика порція по даному замісу. Так, вареничків десь 40-50 у мене вийшло. Ставимо гріти воду. Вода закипіла. Всипаємо десь пів столової ложки солі. У мене тут 2 літри води. Та вкидаємо половину наших вареників. Тут, звісно, так теж потрібно дивитися, щоб їх не було досить багато в каструлі. Вони закипіли. Періодично я їх помішую, коли пінка піднімається. Ось вони вже гарненько всі сплили та набухли. Я перевіряю таким чином. Вареник повинен бути однорідний, без білого всередині. Якщо є білий, значить тісто ще не готове. Якщо він гарненький, жовтенький, значить все готово. Додаю вершкове масло, так як мій синок любить так, а не цибульку. Перемішуємо, жоден вареник не вилетів. Та смакуємо!